Батальйон патрульної служби готується до виходу на вечірнє чергування. Разом з поліцейськими інструктаж слухають бійці Нацгвардії та представники громадського формування UPS «Патруль Полтава». Саме завдяки цим хлопцям, зазначає заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Альошкін, вдалося розкрити не один злочин, серед яких затримання осіб, які виготовляли та продавали наркотики. Плюс викриття злочинця на прізвисько «Скутерист», який крав особисті речі з автівок полтавців. Затримання ряду злочинців, які скоїли крадіжки в нічний час по місту Полтава, займалися розґрунтуванням транспортних засобів. І завдяки нашим таким помічникам ці злочинці були затримані, передані правоохоронним органам. За ці та інші випадки керівництво поліції і відзначило хлопців почесними грамотами. Громадське формування UPS «Патруль Полтава» створене на базі одного з автоклубів, розповідає його засновник Дмитро Кустуров. До складу входять переважно студенти та вже працюючі хлопці до 30 років. Вирішили патрулювати вулиці міста, оскільки в нинішній ситуації сил правоохоронців інколи не вистачає. Зона АТО є. Много правоохранительных органов туда отсылают, все задействовано на восток. Как бы мы вышли в помощь, так сказать, пошли результаты, ну мало кто надеялся, но пошел результат, и оно решили зарегистрироваться, полиция помогла, тоже посодействовала. Артем Бурда – один з активних представників формування. Говорить, вступив до лав патруля через власні переконання. Закликається зробити й інших хлопців, яких хвилює стан правопорядку у нашому місті. Не будьте байдужими, виходьте і допомагайте. Я розумію, що на даний момент ми не можемо заробітну плату давати людям і ще щось. Ну, але я думаю, духовно і морально ми більше отримаємо від того, що допомагаємо другим людям, чим просто сидіти вдома. Загалом, зазначають в поліції, вони плідно співпрацюють з декількома формуваннями, серед яких UPS «Патруль», «Явір-2000» та організації, створені з представників українського козацтва.